Господу. По Його великій милості ми стоїмо перед лицем Його, щоб прославляти Його, щоб величати Його. Ми прийшли на це місце, щоб поклонитись нашому Господу, тому що Він достоїн прийняти славу і честь, наш Господь і Бог. Я хочу читати один вірш священного писання, це послання к римлянам, де апостол Павло пише у 9 главі, 33 стихом, де каже такі слова, як написано, «Вот полагаю в Сионе камень преткновения и камень соблазна, но всякий верующий в него не постыдится». И Господь является тим камнем, який Він став для нас, коли ми покаялися, коли ми прийняли Його як свого личного Спасителя, то цей став камінь для нас, на якому ми будуємо нашу віру, на якому ми будуємо наше життя і на якому ми строїмо наш духовний храм, тому що це Господь Ісус Спаситель і цей той камінь краєугольний, і цей той камінь, який люди, які не хочуть прийняти Його як свого Спасителя, то вони спотикаються на цей камінь, тому що вони Його не можуть обійти, тому що Він стоїть перед кожним із нас, і ми повинні вибрати Його, чи відвернутися від Нього. І Господь хоче, щоб ми прославляли Його, тому що Він дозволив, щоб ми знайшли Його. І цей камінь є наш Господь Ісус Христос Спаситель. І ми до такого Господа будемо поклонятися, будемо молитися, ми станемо на наші ноги і будемо просити благословення на це служіння. Амінь. Господь і Бог наш, ми Тобі поклоняємося, ми величаємося Твоє ім'я Твоє. Ми восхваляємо Тебе вище всякого імені. Господь наш і Бог наш, цей обідній час ми хвалимо Тебе, алілуя Тобі. Хвала Тобі, хвала Тобі, Цар царів, Господь господствуючий, Цар неба і землі, Творець вселенної. Ми Тобі поклоняємося, Господь, алілуя, алілуя, алілуя. Господь наш і Бог наш, Господь наш і Бог наш, цей обідній час, Господь, ми схиляємо голови свої, ми схиляємо серця перед Тобою, Господь, перед живим, всемогутнім, вічно живущим, Господь, і ми хочемо славити Тебе цей обідній час, ми хочемо поклонятись Тобі, наш Господь і Бог, дякуємо Тобі за милості, які Ти посилав для нас до цього міста, до цього дня, Господь. І ми можемо сказати, як і Яков сказав, Господь, Владика, до цього міста поміг Ти нам. Господь, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за милості, Господь, які Ти дарував нам, Господь. Ми просимо, Господь, благословіння на наші сім'ї, Господь. Ми просимо благословіння на церкву, в якій ми знаходимося. Ми просимо благословіння на це служіння, Господь. Благослови, Господь, братські уста. Благослови служіння. Благослови тих людей, які шукають Тебе, як скарба, Господь. Благослови, Господь, Владика. Ми так нуждаємося в Тобі, Спаситель наш і Бог наш, бо Ти наша скала. Ти наша твердиня, Господь, ми поклоняємося Тобі, ім'я Твоє да буде прославлено, наш Господь і Бог. Амінь. Амінь. Слава Богу. Слава, брати і сестри, що Господь дозволив нам знову прийти в дім молитви. Будемо славити Його, Його святе ім'я, Він достойний слави. І Ісход, 23 глава, 25 стих. Є такі чудові слова, служи Господу Богу своєму, і якщо будеш так поступати, я благословлю тебе із обілієм хліба і води, і відведу від тебе всі болезні.
то будемо старатися поступати так, жити, служити Богу, щоб Господь завжди за нас заступився і щоб ми завжди були в Його святих руках. Будемо співати всі загальну пісню «Возношу свої руки к небу». Возношу свои руки к небу, прославляя Творца Вселенной. Пусть прольется в небеса прославление из сердца моего. Я не хочу быть таким, как прежде, от Твоей славы хочу меняться, Твоей любовью хочу наслаждаться, Твоими путями ходить. Я говорю, Иисус, Твоя любовь ко мне. Я говорю, нежный голос Твой, Иисус, будь со мной. В Тебе одном лишь нахожу покой, хочу слышать нежный голос Твой. Возношу свои руки к небу, прославляя Творца Вселенной. Пусть прольется в небеса прославление из сердца моего. Я не хочу быть таким, как прежде, от Твоей славы хочу меняться, Твоей любовью хочу наслаждаться, Твоими путями ходить. Я говорю, Иисус, Твоя любовь ко мне. Я говорю, слышать нежный голос Твой, Иисус, будь со мной. Тебе одном лишь нахожу покой, хочу услышать нежный голос.
пісні ми бажаємо заспівати: «Боже мій, ти святий, милість свою нам яви».
Дорога церква, скажемо слава нашому Господу Ісусу Христу, що Бог нам сьогодні, як брат казав Віктор, дозволив бути в домі молитви. Нам Бог дозволяє, але іноді, знаєте, ми самі собі не дозволяємо, щоб бути тут, правда, мова б набагато більше, але я думаю, що може таке время живемо, що багато хворіють сьогодні. І за її будемо молитися, хай Бог поможе, щоб їхня любов до Бога не угасала. Ми є в домі молитви, брати і сестри, і Бог нас сьогодні кормить своїм хлібом. І, я думаю, рано, сьогодні, і ще буде кормити. Тому що Він сказав, що я є хліб житті. Ядущий хліб сей, жить буде вічно. Каже, не так, як наші отці ваші їли цей хліб в пустині, і вони всі померли, тому що не той хліб був. Брати і сестри, ну нам Господь приніс хліб Божого Слова, яке веде нас до вічного життя. І ми в це Слово повірили, тому що якби ми не повірили в це Слово, я думаю, ми б не були б на цьому місці сьогодні. Ми були б, як прочі люди, в других місцях. Але слава Ісусу Христу, що Він відкрив наші духовні очі, наше серце, і ми прийняли Ісуса Христа, прийняли ту віску про спасіння, і ми є сьогодні в Домі Божому, в Домі молитви. І це є прекрасно, брати і сестри, і цим треба дорожити. Тому що і це время пройде. Пройде время, брати і сестри, тому що ми старіємо, люди уходять в вічність. І яка щаслива людина, яка сьогодні є в кошарі Господньої, де Ісус сказав, що в мене є овці із другого двору, і їх потрібно їх привезти, щоб, каже, був один пастор і одне стадо. І він зробив, брати і сестри, сьогодні одну церкву, і в цю церкву входять всі народи, і євреї, і українці, і росіяни, і білоруси. У нас нема національності, знаєте, такої, щоб ми там воювали. За цю справу, якщо не в світі, ми наблюдаємо. Є церква Ісуса Христа з усіх народів собрана, яка має одного пастира нашого Ісуса Христа, який нас водить на злачні пажиті, приводить нас в дом молитви і кормить нас своїм хлібом небесним і поїть своєю водою живою. Хвала нашому Богу! Хай наше сьогодні серце, друзі, церква буде відкрита сьогодні для Божого Слова, щоб ми не напрасно приходили, тільки, знаєте, ну, время це відбуває якби для совісті. Ми приходимо не на собрання, а на служення. Є різниця, коли прийшов на собрання, просидів просто якби без участя. Але коли ти приходиш на служення, ти хоч сидиш на лавці, але ти своїм духом служиш Богу, ти молишся. Ти молишся, ти шукаєш лиця Господнього. Ти благословляєш співаючих, ти благословляєш проповідника, ти благословляєш ім'я Господа нашого Ісуса Христа, ти прославляєш Його, брати і сестри, ти служиш Богу, тому що ти прийшов в дом Господній. Хвала нашому Богу. І я вірю, що Господь сьогодні, Він дивиться на це місце. Він дивиться, Він хоче сьогодні прийняти оцю славу від твого серця. Хай нам в цьому поможе Господь. Я буду читати Боже Слово. Це буде Євангелія від Матвія із 25 голови, 19 стіжок, такі є слова. По довгому времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И подойдя, получивший 5 талантов, принес другие 5 талантов и говорит: «Господин, 5 талантов ты дал мне. Вот другие 5 талантов я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего». Подошел также и получивший 2 таланта и сказал: «Господин, 2 таланта ты дал мне. Вот другие 2 таланта я приобрел на них». Господин его сказал ему: «Хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю, войди в радость
господина твоего. Подошел и получивший один талант и сказал: господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант свой в земле. Вот тебе твое. Господин же его сказал ему в ответ: лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а не умеющего отнимется и тот, что он имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов. Сказав сие, Иисус возгласил: кто имеет уши слышать, да слышит. Брати и сестри, мы послухали цю пришту про цих, про ці таланти, де Ісус Христос написано, сказав, що був чоловік, хазяїн, господин, який відправлявся далекою страну, і він призвав своїх робітників, і написано, що він одному дав 5, другому 2 і третьому одного таланта. І написано, що він дав кожному посілля. Кожному посілля дав. Хто скільки міг попрацювати, він, мабуть, дивився по можливостях, по состоянню тих рабів. І кожному дав посілля. Брати і сестри, Бог не дає сверхсили нікому. Людина іноді може, знаєте, набратися сама. І не може його, знаєте, понести. Але Господь дивиться і дає посилі, щоб людина могла. Хоча написано, що в малому, він казав там, що в малому ти був вірен. Це не є велике, це не є двозначне число, або трьохзначне число, це було однозначне число, 5-3 і одне. Це зовсім маленький, ну труд, я би сказати, маленький труд був даний для цих людей. Але ми бачимо, брати і сестри, як для одного той, який приобрів 5 талантів, ще Христос говорить, або сказати, Господин говорить: хорошо, ти добрий і вірний раб, ти в малому ти був вірний, над многим тебе поставлю, в другому місці написано, а тут написано, що войди в радость Господина твоєго. І так же само сказаному тому, який получив 2 таланта, добрий і вірний раб. Ви бачите, однакова награда, можна сказати. Той маленько зовсім, ну, зробив праці, але він її зробив. Те, що йому було положено Богом, Господином, він виконав цю працю. І третій цей, який отримав один талант, кажеться, зовсім маленька праця була дана для цього раба. І він не виконав. Він нічого не зробив. Він пішов і закопав, тому що як прийшов цей господин, каже: ти лінівий раб, ти не хотів потрудитися для мене, ти не хочеш працювати для Божого царства, брати і сестри. Давайте себе сьогодні провіримо. Кожен із нас має таланти для Господа. Я так розумію, коли людина фізично здорова, умственно розвита, вона може послужити Богу, вона може чим-то послужити, і кожен може себе знайти. В чому я можу послужити своєму Господину Ісусу Христу? І давайте сьогодні себе провірати. Господі, а хто я перед тобою? Хто я? Як я працюю для царства Божого сьогодні? Чи я можу бути оцим ленивим рабом, який просто прийду в церкву, посижу і піду, і більш нічого? Іноді браття запрошують, іноді в хор запрошують: приходьте, співайте для проповіді. Є багато праці Божому винограднику, брати і сестри. Але як ми сьогодні відносимося до Божої праці? Ми чекаємо Господина, який вернеться, який прийде, який буде требувати від нас учота в нашому служенні Господу. Знаєте, ми сьогодні багато чого по цьому світі знаємо. Ми знаємо, де Мексика, де Гаваї,
Де лучи вдихнути для нашого тіла, брати і сестри? Але чи ми сьогодні знаємо голос нашого Господа Ісуса Христа? Чи ми сьогодні в винограднику Господньому? Може, зовсім кому-то мало треба попрацювати на цьому поприщі, на цій ниві? Але ми, брати і сестри, сьогодні може, як написано, кожен іще свого, а не то, що угодно Господу. Хай нам поможе Бог, брати і сестри, що ми сьогодні були вірні Богу. Вірність Господу, як прекрасно, коли ти вірний Богу. Знаєте, вірність, вона везде ціниться. Чоловік любить, коли жінка вірна йому. Жінка любить, коли чоловік вірний, довіряється. На роботах везде требуються вірні люди. Вони мають ціну, вірні люди. І Бог, брати і сестри, теж цінить вірними, вірними людьми. Хай будь як вірний, Даніїл, ти завжди готов і сповідати Бога сіл посреди врагов. Будь вірний до смерті, хай, і получиш вінець житті. Хай нам сьогодні подасть Господь силу дійсно бути вірним нашому Господу Ісусу Христу. Ми бачимо на сторінках Священного Писання, де були мужі Божі, були вірні Богу. Ми бачимо Неємію, який подавав цару віно. Хай це прекрасне місце, хороше таке, ну, положення в царському домі, в палатах. Ходить між цими царськими привілегіями, брати і сестри, але серце лісо печально є. Чому? Він споминає про Єрусалим. Він споминає, що там городом гробов отців моїх. І коли приніс одного разу це віно перед лице цара, то цар замітив, не можна було являтися таким лицем хмурим перед цара, брати і сестри. І цар замітив, у чого, каже, лісо у тебе таке печально є. І він злякався, тому що розумів, що нарушив оці всякі закони цих царів. І, знаєте, не міг що сказати, навірно, не мав що сказати. А як мені не бути якась печальним? Як мені не печалитися? Він розумів, Неємія, брати і сестри, що він должен служити не цьому цару земному Артаксерксу, а він должен служити Богу, Господу Богу, Саваофу, Богу Небес. Він і тому Богу служить. І він це був печаль його на серці. А він хотів проявити вірність Богу Ізраїлеву. І його лице печально. Він желав, брати і сестри, вернутися туди. Ту працю, тяжка праця була там. Кругом окружали вороги. Кажеться, як там жити було після тих царських розкошів. Це ж було нормально, хорошо. Був достаток. Але він цього не хоче. Він хоче страдати, як Моїсей каже, я лучше буду страдати з Божим народом. Я буду робити Боже діло, ліж би бути в уділі Господньому. Брати і сестри, що ми сьогодні і збираємо? Прекрасне життя і служення Богу. Хай нам поможе в цьому Господь. І ми бачимо, що желання цього чоловіка йти в Єрусалим і працювати, возводити ті розрушені стіни, встановити храм Господу, щоб там співали півці, щоб там говорилося слово, читався закон, щоб народ не вертався до живого Бога. І це, знаєте, случилося. Один чоловік, який був вірний Богу, який желав бути з Богом, брати і сестри, желав виконувати волю Божу, був вірний в малому і робив великі Божі справи. Хай нам в цьому поможе Господь. Ми бачимо і другі є мужі Божі, Єлісей, який служив Ілії. Кажеться, невелику працю він там созідав. Як написано, от є той чоловік, який ізливав воду на руки Ілії, там, коли була там пустиня, не було води. Позовіть, каже цар, позовіть цього чоловіка, брата і сестри. Він був вірен малом. Ходив, служив пророку Божому Ілії. Кажеться, зовсім така праця незаметна. Але він, брата і сестри, впоследстві Ілія каже, просів мене. Проси, що тобі дати, що ти хочеш. А сила, яка тобі, оцей дух, хай буде на мені вдвоє, брати і сестри. І получи, получи, каже, ти получиш коли? Коли ти побачиш, як я буду піднятий. Я думаю, наскільки пильно дивився Єлісій вслід Ілії, щоб не проминути, щоб якби, ну, якби не побачити, боявся, щоб не побачити цього положення, цього времени, коли він буде піднятий на небеса в тій колісниці. Він дивився пильно, брати і сестри. Він ходив, ходив за Ілією, тому що розумів, коли побачить, то получить Дух Господній. І він побачив, брати і сестри, він побачив, як
Та колісниця огненна підхватила Ілію. І він тільки крикнув: отець мой, колісниця Ізраїлева. І встався, брати і сестри, один. І що взяв мілодь, яка спала з Ілії. І отут Йордан. І підходить до Йордану, і написано, ударає по Йордану по воді. Де Бог Ілії? Тот самий. І вода розступається. Получив силу, получив той дух від Господа, брати і сестри, від Ілії. Получив силу, брати і сестри, як нам сьогодні потрібно мати оцю Божу віру і бути вірним нашому Ісусу Христу. І коли ми вірні є, ми будемо получати силу, ми будемо побіждати, страх буде уходити, тому що ми будемо вірити, Господь мене веде. Що би не було в цьому світі, які би ми не чули новості, страхи, як сьогодні земля наповняється ними. Але ми знаємо, брати і сестри, Каїва, я знаю, Іскупитель мой жив, брати і сестри, Бог наш живий є сьогодні, і Він проведе свою церкву. Хай напоможе Господь, щоб ми були вірні нашому Господу Ісусу Христу до кінця свого життя. І це є прекрасно, коли я вірний Богу, коли я сьогодні шукаю, як прославити Бога, як виконати Його волю в моєму житті. Це є прекрасно, тому що прийде время, і Господь скаже, войди, войди в радость Господина твоєго, войди в те царство, яке приготовив Господь. Я тих, які полюбили Його явлення. Сьогодні ми йдемо по цій земній дорозі. І ми сьогодні нуждаємося в Божій силі, в Божому веденні, щоб Господь проводив свою церкву, щоб Господь наділяв нам своєю силою, своєю благодаттю. Знаєте, коли Божа сила сходить, коли приходить від Господа віра, жива віра, нічого не страшно. Нічого не страшно. Ми читаємо про Самсона, який боровся з тими філістимлянами, але написано, що жажда, прийшла велика жажда, і він возвав до Господа. Возвав, і Господь там відкрив тій пустині, кругом пісок, а це як це може? А Бог відкрив оту яміну, і пішла з-під землі вода. І він іспив, написано, і ожив дух його, тому що іспив із Божого істочника. Хай нам поможе сьогодні Господь шукати Божого лиця, просити Господі. Ти бачиш, я втомився сьогодні, мене немає тієї сили сьогодні, але сила Господа, Давид говорить. Я просив, однажды молився, а дважды услышав, що сила у Господа. Де сьогодні просити силу, брати і сестри, духовну силу, щоб нам не ослабіти, щоб нам не потирати, не отримати цієї кораблі, написано, кораблі крушення у вірі, многі отримали. Виступили від Господа, тому що не стало до того віри, що то виспитання, яких не устояли. Але сьогодні, брати і сестри, є живий Господь. Є той, який сьогодні дбає про свою церкву. Каже, я вас ніколи не забуду. Чому? А я вас начертав на своїх долонях римськими гвоздями. Брати і сестри, ми є у Господа дорогі. І він, брати і сестри, за нас сьогодні піклується за свою церкву. Яка суздам церков, і врата ада не одоліють її. Ми є ті, які війшли в число церкви. Хай ми будемо ті, які приносимо для Господа радость. Написано, що на подвиг душі своєї Он буде смотрети з довольствием. Він должен дивитися на твоє і на моє серце з довольствием і говорити, ти вірний раб, ти вірний раб. Ось сьогодні хто-то ослабів в дорозі, але є Господь Ісус сьогодні. Давайте будемо кликати, Господі, прийди до мене, укріпи, провір мене. Як було до того цара сказано, ти звіщий на весах і найден очень легким. О, як би не хотілося, знаєте, проходити все життя в церкву, а в кінці почути ці слова. Ти взвещений на весах і найден очень легким. Чому? Тому що, знаєте, не спілкувався з Богом, не шукав того багатства небесного. Хай нам Господь Бог поможе сьогодні провірати себе, поставити утвіз на своє строєння. Як я сьогодні строю? Строю ли я сьогодні на основі Божого слова? Ілі я строю посіхіє міра цього? Брати і сестри, Бог положив, каже апостол Павло, я, як вірний служитель, положив основання, а другой строїть на ньому. Но кожника смотри, як строїш. Кожен себе провірай. Ми можемо провірати сьогодні, другі як строять, брати і сестри. Бог кожного нас питає, як ти строїв, якщо ти ложив в эту основу, як ти углублявся, наскільки ти вкупався сьогодні. Якщо ти вкупався глибоко в Божому Слові, брати і сестри, коли подують вітри, все це устремиться, написано, на твій дом, він устоїть, брати і сестри, тому що ти купав, ти працював, ти не був ленивий раб.
Сьогодні Бог кличе до тебе, до твого серця стукає. Каже, остановіться на путях ваших і розсмотрите, де той путь древній, путь добрий, і по ньому йдіте. По тому путі, про який проложили наші праотці, брати і сестри, вони пройшли тюрми, вони були вірні Богу, а ми сьогодні зайняли оці місця, прекрасні місця. Ми не трудилися, як Бог каже, я вас вів цю землю обітованою. Ви там на цій землі не працювали, ви вийшли в ці землі, ви там отримали виноградники, дома отримали. Але, брати і сестри, ізраїльський народ, знаєте, падав, не служив Богу, йшов вслід інших богов. Ми сьогодні прийшли на цю землю, все прекрасне. Що ми сьогодні шукаємо, що ми сьогодні положили під своїми очами, що ми сьогодні положили в своєму серці, Господі, а я буду й тут, во время благоприятної, в время благополучне сьогодні, а я буду тебе шукати, твоє лісо, а я буду тобі служити сьогодні. І Бог, брати і сестри, благословляє такий народ. Каже, якби ми ходили, знаєте, служили Богу, то каже, благоденствие твоє, воно б не прекращалося. Ізраїльський народ, ми наблюдаємо, чому були бедствия, тому що відходили від Бога. Бог їх благословляв, коли наверталися і служили живому Богу. Вороги трепетали, ніхто не міг їх завоювати, тому що Господь їх охороняв. Але коли служили іним Богам, приходили гори, бедствия, люди плакали, скиталися, були розпорошені по всіх землях. А нам, брати і сестри, сьогодні потрібно взискати лиця Господнього. І я вірю, що Господь сьогодні дивиться на це місце. Перед нами буде молитва. Я думаю, ми будемо сьогодні молитися, Господі, а Ти, Господі, провір моє серце. Провір моє серце, Ти бачиш, я втомився, я устав. Але Ти той Бог, якого потоки повні води. Ти той Бог, який сьогодні можеш мене напоїти. Ти той Бог, який сьогодні можеш накормити твоїм хлібом небесним. Брати і сестри, і Він це робить. Коли народ кається, коли народ йде до Господа Ісуса Христа, Господь завжди прощає, завжди приймає, завжди наповняє. Сьогодні ми не повинні, знаєте, дивитися на ці обстоятельства цього світу. Ми повинні дивитися на Ісуса Христа, як на того, який пройшов, проложив дорогу до вічності. І ми є діти Його. І ми повинні соблюдати всі Його прекрасні заповіді. Написано, що цим путем навіть піде і неграмотний. Він не заблудиться. Простий путь, брати і сестри. Возлюби Господа Бога твого, всією душею, всією твоєю крепості. Возлюби просто Господа. Якщо ти будеш любити Господа, тебе більш нічого не буде цікавити. Ніємія каже, його там, знаєте, теж кликали. Рабсак там, іди з нами, поговорити треба. Каже, я не маю часу йти до вас. Я, каже, дом Божий устроюю. Я не усталю діла Божого, брати і сестри. Він діло Боже робить, а на другі справи время нема. Коли любиш Ісуса Христа, так само, брати і сестри, ти будеш шукати общення з Господом своїм. Хай Богу нашому буде слава. Хай Він нам поможе бути вірним до смерті і щоб отримати вінець житті. Амінь. Молимось.
Святий і праведний Господь, у цей даний час, Ісус, ми стоїмо при Тобою, ми є діти Твої, Христос, ми покликані Тобою. І ми сьогодні, Господи Боже, Ісус, розуміємо, що ми, Господі, не такові, як Ти нас хочеш бачити. Господи, дай нам бути вірним рабом в нашому служенні Тобі, Христос. Ісус, пробуди нашу церкву, Господь, пробуди, дай ту першу любов, ревність по Богу, Ісус. Верни нам, Господи, те потеране, щоб, Господи, ми відчували присутствие Божие. Як каже апостол Павло, коли він вийшов в храм і молився, то він увидів Господа Ісуса Христа, і Господь до нього проговорив, ти, Господь, ми хочемо чути голос Духа Святого в церкві Твоєї. Ти обніщав, щоб ми обхватилися Твоєю нищитою, дарами неба. Во ім'я Ісуса Христа ми молимося сьогодні і просимо Тебе, Господь, ось святий народ Твій, омий кров'ю святою Твоєю, Господь, очисти нас від того славного, чудного служення. Господь, помилуй, Боже, помилуй нас. Ісус, Ти бачиш сьогодні оці болезні, які ополчаються, бо так написано в Слові Твоєму, що умножаться болезні в останнє время. І сьогодні многі члени нашої церкви, вони переживають ці болезні. І ми сьогодні, Господі, возносимо за їх молитву при Тобою. Господи, якщо Ти допускаєш, то може для ісправлення, для очищення. Ісус, Ти будеш, казав Духом Святим, що будеш проводити, будеш іспитувати, Господі, Твою церкву, наслідя Твоє, щоб ми обілялися, очищалися. Во ім'я Твоє, Господі Боже, милуючий пастир, хай Твоя любов і ласка не уступає від Твого народу, від церкви Твоєї. Но прости, Господи, наші согрішення, як молилися мужі Божі за свій ізраїльський народ, як молився Ніємія, Господь, Єздра, і сповідував гріхи отців своїх. Господі, Ти чув, і Ти почув, Господі, і вони, Боже, милосердні, робили рішення служити Богу, і Ти благословляв їх. Коли народ єдинодушно приходить при Твоє святе лицо в чистоті серця свого, совісті своєї, желав Тобі служити, Ти, Господі, приймав. Ми нині просимо Тебе, Господь, хай Твоє благословення покриє церкву нашу, молодь, дітей наших. Храни нас, Господі, ми нуждаємося в Твоєму опекунстві, Господь, щоб Ти заботився про нас. Тому що ми без Тебе нічого не можемо робити. Во ім'я Ісуса Христа, хай Твоя защита і охорона буде над Твоїм народом. А Тобі в цей час, Господі, ми возносимо славу, честь і благодарення. Великий наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Сідайте, брати і сестри, заспіваємо. Силы для тебя.
могу тебя забыть. Твои тяжелые испытания я буду скоро с тобой делить. Не бойся бури и волнения, не бойся грома страшных гор. С тобою Бог всего творения, с тобою любящий Христос. Thank you.
Скажемо слава Богу. Сьогодні ми маємо добру можливість від Господа, щоб вникати в Його Слово, досліджувати Його. І моє бажання разом з вами сьогодні продовжити досліджувати книгу Даниїла, наскільки це можливо в рамках нашого часу. Ми вже минулий раз встигли пройти 10 віршів по порядку. І я просто тільки нагадаю для тих, хто, кого, можливо, не було або не дивилися, взагалі всі ці проповіді по книзі Даниїла, вони є окремо вирізані в плейлисти на нашому Slavi Gospel Church каналі на YouTube. Їх можна буде переглядати, щоб по порядку бачити, як ми йдемо по книзі Даниїла. Ми подивилися про те, що цей розділ, він говорить про те, що ми є всі на Божих вагах. І ми, я так і назвав тему своєї проповіді «На Божих вагах» або «On God's Scale». І ми подивилися про те, що... Переключіть наступний слайд, щоб далі пішли слайди. І ще мудрий Соломон сказав такі слова, що Господь, він зважує душі. Ми знаємо, що душа, вона сама собі без форми, без ваги, не можна її якось оприділити, але Писання говорить, що Господь зважує душі. Брат Василь вже сьогодні згадував і про Даниїла, і про цей розділ, зокрема, слова, які пізніше ми, я сподіваюся, дійдемо до них, про те, що головний герой, якщо можна так сказати, цього розділу, Валтасар, цар Валтасар, тому що тут в цьому розділі буде два Валтасара. В англійському перекладі ці імена різні. Є Бельшазар, це цар, і Бельташазар, це наш Даниїл. Вони мають два різних імені. Значення приблизно одинакове. Бел, тобто Ваал, це халдейське ім'я Бога Бел, Ваал, бережи царя. І вони, я вже говорив що раніше, що вони спеціально давали ці імена найближчому своєму оточенні, щоб таким чином гарантувати собі безпеку. Щоб, ну, якби вони, це ім'я, це було звернення до божеств, до ідолів того часу. Ми говорили про те, що Валтасар зробив великий пір, бенкет, пригласив тисячі людей. І чомусь Даниїла на ньому не оказалося. Ми бачимо, що Даниїл не приймає участі в цьому всьому. І коли Валтасар напився вина, український переклад говорить, що він, коли вино опанувало його розум. В російському перекладі написано «вкусів вина», а в українському написано, тобто він достатньо добре напився, він був п'яний. І в такому п'яному дурмані, будучи, не даючи звіту своїм словам, він каже, принесіть сусуди, які були принесені з Єрусалимського храму. І написано, він пив, і наложниці його пили, і жінки його з ними пили, і раби його всі, вельможі пили з цих сусудів. І коли вони ось пили вино, і написано, що вони славили інших богів. Вони одночасно займалися ідолопоклонством. От була в них така традиція, відчували себе безпечно, і під час цього піру вони прославляли інших богів. І ми говорили про те, що Даниїл, він, будучи одною з перших особ у царстві, він не підтримує цього всього. І для нас це теж, якби, приклад, наскільки ми сьогодні хочемо бути схожими світом, дотримуватися якихось їхніх традицій, розумінь, понять, стилю або образу життя чи ні. Я показував хронологію книги Даниїла. Ми знаходимося в 5 розділі. Це коли Даниїл вже пройшло приблизно, якщо його вважати, що його привели в 16 років в полон, пройшло приблизно 539 рік, це вже кінець Римської імперії, Даниїлу приблизно 80 років плюс. Точно невідомо, хтось говорить, що його в 14, 15, 17 років привели, то приблизно йому плюс 80 років. Даниїл вже похилого віку, вже достатньо поважна особа в імперії, його вже знають. Крім тих історій, які були в Біблії, його знали, що він був другий після Навуходоносора, написано, що він був над всією Вавилонською областю поставлений.
І це додавало йому авторитету. Переключайте далі. І він, ще цікавий такий момент, я зауважив, що от не було ніде в історії згадано про Валтасара, але ось цей чоловік, він відкопав циліндр Набоніда, це батько Валтасара, і він знайшов такі слова на цьому циліндру, що стосується Валтасара, мого старшого сина, мого спадкоємця. І після цього були ще деякі знахідки, зроблені археологами, які підтверджують історичну дійсність такої особи, як Валтасар. І це ще раз доказує про те, що Біблія ніколи не помиляється. Хоч насправді до 19 століття ніхто не знав, хто такий Валтасар, крім того, що говориться в Біблії. Далі ми також сказали, чому він називається тоді сином Навуходоносора, або чому Навуходоносор називається батьком Валтасара. І я спеціально ще раз переглянув симфонію, нашу таку загальну російську для слов'янського, для синодального перекладу. Деякі енциклопедії переглянув. Навіть в YouVersion я подивився, немає слова «дід» в Старому Завіті. Немає такого слова. Тому і чому? Ми не знайдемо ніде його, взагалі, оцього слова в Біблії. Тому що в східних народів не було поняття «дід». В них попередники називалися батьками. Як батько Давид, названий для багатьох царів, хоч він не був безпосередньо їхнім батьком. Так само Ісус, названий сином Давида. А євреї всі називалися дітьми Авраама. Авраама називали своїм батьком. Тобто це говорить про те, що тут так само традиційно для східної мови, для арамейської мови, яка тоді була, як сьогодні, англійська, на весь світ одна, яка об'єднувала всі народи, на які всі могли розмовляти, всі документи велись на цій мові, то вона говорить про те, що не було такого поняття, як дід. Можна далі, ми подивимося ще про те, що переключати. Да. Були між Навуходоносором і Валтасаром ще чотири царя. Про одного із них в Вілмеродах згадується двічі в Біблії в різних місцях, в Четвертій царств і в Єремії. Ми вже про це також більше говорили минулий раз. І чому тоді пояснюється для нас, я думаю, що ви, можливо, задавалися запитанням, коли читали книгу Даниїла, чому Валтасар говорить, що той, хто розгадає сон, він буде нагороджений такими-то нагородами, і третім властіліном буде в царстві. Чому не другим? Якщо ми врахуємо ці всі історичні дані, про які ми сказали, то Набонід, його батько, був першим володарем, Валтасар був другим, і Даниїл, відповідно, був пізніше, в кінці цього розділу, ми побачимо, нагороджений, був третьою особою в царстві, третій володар. На даний момент, коли відбуваються події в цьому розділі, коли ми їх читаємо, уже вся Вавилонська імперія завойована мідянами і персами. Лишився тільки Вавилон. І коли ми вже читаємо ці події, то залишився фактично оточений ворогами Вавилон, і історики це підтверджують, що Вавилон був неприступний, Валтасар надіявся на ті стіни, які були. Я вже говорив, що по 10 метрів в глибину фундамент був цих стін. Їх підкопати неможливо було. Ширина була по 24 метри, там по 6 колесниць могли розминатися на одній стіні. Настільки це все Навуходоносор зробив, вклав великі зусилля, багато років будував. Валтасар нічого не зробив. Нічого відомого Валтасар особисто не зробив, і тому не зрозуміла його гордість. Якщо Навуходоносора можна зрозуміти, то Валтасара взагалі не можна зрозуміти. Ми говорили про причини бенкету, чому Валтасар це робить. Скоріше всього, він пишався тим всім, що вже було на даний момент. Але цікавий момент із Писання. І в Єремії, і в Ісаїї є такі слова, ось я з Єремії їх взяв, де Господь говорить, що під час бенкету, під час піру, Господь обіцяє знищити Вавилон. Це пророцтво про падіння Вавилону. І так сталося. І ось саме тому, що Бог так сказав, так і відбулося. Коли найбільша була безпечність, легковажність зі сторони царя Вавилонського, Валтасара, який на той час був, тоді прийшло падіння. І так написано там такі слова. «Говорит царь Господь Саваоф ім'я Його». Тобто Господь ще раз підкреслює, що Він справжній цар. Він справжній володар всієї землі. І пізніше Даниїл, коли він пояснює напис, він дуже довгий ступ робить історію про Навуходоносора для Валтасара розказує.
Вірніше, він не розказує, він йому нагадує. Ми бачимо тривогу царя, коли він перше злякався, коли напис з'явився, рука писала по стіні. На англійській мові більшість книг, які говорять про книгу Даниїла, вони називаються «Handwriting on the wall». В нас більше ми говоримо про те, що він був зважений, про ваги говоримо Господні. Ця історія більше з цим нас асоціюється. А от чомусь в американців, в англомовного світу, більше асоціюється з тим, що було написано на стіні. Ми бачимо його реакцію, він дуже злякався. Навіть коли вже були приведені його мудреці та й навідці, вони не змогли написано витлумачити, він ще більше злякався, і там написано, всі інші теж злякалися. Що ж це таке, що ніхто не може його зрозуміти? І ось приходить цариця. Ми на цьому зупинилися минулий раз. Цариця же, 10-й вірш, по поводу слов царя і вельмож його вошла в палату піршества. Начала говорити цариця і сказала, царь, вовеки живи, да не смущают тебя мысли твои, и да не изменяется вид лица твоего. Есть в твоем царстве муж, в котором дух святого Бога. В дни отца твоего найдены были в нем свет, разум и мудрость, подобная мудрости богов. И царь Навуходоносор, отец твой, поставил его главою тайновецев, обаятелей, халдеев и гадателей, сам отец твой царь. Тільки в 11-му вірші вона тричі згадує, що Навуходоносор – твій батько, тобто твій попередник, той, хто був перед тобою. Іначе, як будь-то вона розказує історію, якої Валтасар не знає. Якої, як будь-то Даниїл невідомий взагалі для Валтасара, хто він такий. І ось вона робить такий довгий вступ, два віршика в нас описують її мову. І тільки пізніше вона називає його ім'я. І що цікаво, вона не називає його Валтасаром, вона називає його Даниїлом, а потім каже, який був названий Валтасаром. І для мене це добрий знак, я вже говорив про це, про те, що Даниїлові вдається зберегти своє єврейське ім'я в оточенні халдейському, ворожому оточенні. Його пам'ятають як Даниїла, і в цьому розділі, зокрема, він як мінімум 5 разів згадується як Даниїл. Взагалі, от, якщо ви звернули увагу, ми ніколи Даниїла в наших проповідях не називаємо Валтасар. А от чомусь Ананію, Азарію і Місаїла завжди називаємо Сідрах, Місах і Авденаго. Чомусь ми їх не називаємо єврейськими іменами, а халдейськими називаємо. Хоч халдейські, так само як і єврейські, ми вже саме перший раз, коли ми говорили першу проповідь в січні, я говорив на книгу Даниїла, то ви пам'ятаєте, що вони мали божественне походження і одні, і інші імена. Вони були пов'язані з іменем Бога. В євреїв з іменем Бога їхнього, а в халдеїв з їхніми різними богами. І їх перейменували. І ми чомусь їх так називаємо. 70 разів, близько 70 разів в книзі Даниїла Даниїл названий Даниїлом. І лише 8 разів Валтасаром. А ось ці хлопці молоді більше 10 разів, близько 14 разів вони називаються Сідрах, Місах і Авденаго, і ми так запам'ятали їх, і так називаємо. Хоча насправді справжні їхні імена – Азарія, Ананія і Місаїл. І це є важливий момент. Наскільки нам вдається зберегти наше ім'я віруючих людей, християн в цьому світі, коли ми знаходимося поза церквою, на роботах наших, на навчаннях наших. Як люди нас називають, як вони нас бачать. Наша поведінка про це має говорити. І ось вона називає Даниїла саме Даниїлом і додає, що він був названий Валтасаром. І дивіться, яку вона йому дає характеристику. Що в ньому знайдені світло, тобто в нього просвітлений розум. Він розумний дуже, він мудрий дуже. Він може, і вона його характеристики говорить, да? В 12-му вірші. Тому що в ньому, в Даниїлі, якого цар перейменував Валтасаром, оказались високий дух, ведіння і разум, способний з'ясняти сни, толкувати загадочне і розрішати узли. Дуже такими високими словами вона описує його. І коли вона його описує, цікаво, як реагує на це Валтасар. Валтасар, він, бачимо, він інакше звертається до Даниїла не так, як сказала цариця. Ось 13-й вірш ми читаємо. Тилі Даниїл – один із пленних синів іудейських. Цього цариця не говорила. Которих отець мой царь привел із Іудеї.
Чому він до нього так звертається і звідки він це знає? Ці слова швидше всього видають факт, що Валтасар знає про Даниїла, чув про нього, чув про ці історії, які були з його прадідом Навуходоносором, але він це все ігнорує. І він, бачите, як принизливо, оце він принизливо хоче показати Даниїлу своє місце. Я тут чув про тебе дуже високі, такі возвишені речі говорять, характеристику тобі дуже дають таку яскраву. Але він говорить для нього, ти лі один із пленних синів іудейських. Він йому хоче показати його місце. Ти полонений, ти тут, а ніхто. Тебе з полону привели, як всіх інших. Твоя земля на сьогодні, це фактично в цьому й був гріх. Один із гріхів, ми зараз побачимо, які претензії для нього виставляє Даниїл для Валтасара, але один із них того, що він вважав, якщо ми завоювали Юдею, Ізраїльське царство, правильніше говорити все-таки Юдея, тому що Ізраїльське царство північне було розрушене Асирією раніше, за 100-150 років до цього приблизно, і він каже, що ваше царство завойовано, цими словами він хоче сказати. Ваш Бог проіграв. І ось ми тут царствуємо, ми пануємо, ти в нас в полоні, ти на нашій території. І коли він брав оці чаші, коли він брав ці посуди із Дома Божого, з Єрусалиму, які були принесені Навуходоносором, цим самим він хотів ще раз принизити ізраїльтян, принизити Бога євреїв. І коли він робив це піршество, я вже говорив також це минулий раз, що для всіх ідолів вони ложили там спеціальний угол, виставляли їх і принижували їх, показуючи, що наш Бог переміг ваших богів. Вони навіть, деякі коментатори говорять, що вони плювали в їхню сторону. Але в ізраїльтян не було ніяких ідолів. Їхній Бог невидимий. Він не має ніякого зображення. І все, що вони могли зробити, щоб його принизити, це взяти ось цей посуд із храма, в який положив його, пам'ятаєте, в першому розділі написано, Навуходоносор приніс і положив в храмі Бога свого. Тому що трофеї в той час, вони посвячувалися богам. І війни всі велися на сході тоді в ім'я богів. І ось далі знов він говорить. Це говорить про те, що він особисто не знайомий із Даниїлом. Я слышав о тебе. Тобто особисто він не знає Даниїла. Я слышав, двічі він цю фразу повторює, і в 16-му вірші. А тебе я слышав, що ти можеш об'ясняти значення і розрішати узли. І він тут, ну, якби хоче промотивувати Даниїла і каже, я тобі дам і цепочку золоту, і дам тобі одяг царський, і третім володарем ти будеш. Даниїл, ми бачимо, найдовша отут річ, найдовша промова тут Даниїла в цьому розділі. І він говорить довгий стус. Спочатку він відмовляється від нагороди царя. Він каже, що мені цього не потрібно, віддай його іншим. І він починає з возвеличення Бога. І він каже, цар, Всевишній Бог, дарувавший отцу твоєму Навуходоносору, царство, величіє, честь і славу. Тобто Даниїл починає порівнювати Валтасара і Навуходоносора. Він показує, хто був Навуходоносор, як він піднісся, яка була його участь. І він все зробив правильні висновки. Він в кінці кінців прославив Бога. Але він далі, коли він розказує цю історію, він говорить про те, що Валтасар це все знав. І ось він говорить йому, і ти, син його Валтасар, не смирив серце твоєго, хоча знав все це. Виявляється, що Валтасар знає це все і свідомо порушує, свідомо він ігнорує Даниїла, свідомо він не будує стосунки з ним, хоч це перша особа в його царстві, але він не кличе його як першого радника. І знає про ці всі сни Навуходоносора, про ці всі тлумачення Даниїла, він це все знає, ці події з Навуходоносором, як тут Даниїл йому говорить, що він був відлучений від людей, їв траву і роса його небесна орошала. І він каже, ти це все знав. І тим більше на тобі відповідальність. Но вознесся. І ось ці чотири основних таких гріхи Валтасара, які Даниїл йому представляє, говорить, що перше, ти не смирив серця свого. Друге, ти поклонявся, здійснив богохульство. Тобто ти взяв сосуди дома його, принесли к тебе і ти, вельможі твої, жони твої, наложниці твої, пілі з них вино. Це здійснив богохульство. Третє, він здійснив ідолопоклонство.
Він говорить, що ти славив богів серебряних, золотих, медних, железних, дерев'яних і кам'яних, які не бачать, не слышать, не розуміють, а Бога, в руке которого дихання твоє і у которого всі твої путі, і ти не прославив. Бога не прославив остання вина, яку представляє для Валтасара Даниїл. І ось він говорить, чому тепер він тільки звертається до того, що було написано. Він каже, за это і послана від нього кість руки і начертано це писання. Зверніть увагу, що перед цим він говорить, в руке которого дихання твоє, а тут він говорить, від нього послана рука. Тому що ти не захотів прославляти того, в чиїх руках твоє дихання, все твоє життя в його руках. Для цього й тепер ця ж рука послана, щоб винести тобі вирок. І Бог превращає цей зал піра в зал суду. І він збирається винести вирок для Валтасара через Даниїла. І приблизно, якщо говорити про оригінал, була отак зроблена напис. Дехто говорить, що він був інакше зроблений. Я показував вже інші варіанти. Але ось тут якраз треба читати зверху вниз. Не зліва вправо, а зверху вниз. І дехто говорить, що це одна із причин, чому напис був на арамейський зроблений. Якщо ми читаємо, ми бачимо, що в нас ці слова не перекладені. У всіх перекладах Біблії вони так і написані. «Мене, мене, текалу парсін». Це не українські, не російські слова, і навіть не англійські, а це оригінально арамейські слова, які мали своє значення. Чому мудреці не змогли їх прочитати? Одна із причин, можливо, що вони були написані саме так зверху вниз, а вони читали їх зліва справа наліво. Ви знаєте, що єврейська і арамейська, вони пишуться не так, як в нас справа наліво, а зліва направо, справа наліво. І Тора єврейська, вона гортається не так, як в нас, а навпаки. По-нашому сказати, з кінця вперед. Тому що в них так пишеться. І ось вони не змогли прочитати, можливо, це одна із причин, там ще є деякі інші варіанти. І Даниїл каже, я і прочитаю, і об'ясню. Вони не змогли ні прочитати, ні об'яснити. А він каже, я і прочитаю, і об'ясню. І він читає, мене-мене текал у персін. Прочитує те, що написано. І він говорить, я тобі скажу значення. Там дуже дрібними буквами, можливо, не дуже видно. Але я скажу про те, що Даниїл, він бачить те саме, що і інші бачили, можливо. Це є міри ваги. Мене-мене текал у персін, це міри ваги або грошові одиниці того часу. Ви знаєте, міна згадується в Біблії, текал – це шекель, теж згадується в Біблії одноразово. І у персін тут дещо така є помилка, більшість коментарів говорять, що слово «у» – це наше «і», яке говорить «і персін», тому що «у персін» слова немає в арамейській, а слово «персін» означає теж одна із грошових одиниць або мір ваги того часу. І кожна із них має значення. Мене означає 60 шекелів. Це найбільша міра грошова одиниця і найбільша міра ваги. Шекель – це менша одиниця за міну. І у персін ще менша, вона означає половина шекеля. І так виглядить цей напис, і коли Валтасар чує це пояснення, так виглядить, що наче відбувається торг. Знаєте, як на базарі говорять? Спочатку висока ціна, потім трошки нижче, щоб люди купляли, а в кінці зовсім дешево, аби вже його розбирали. І воно для Валтасара так само звучить, як розпродажа, кінець. Коли розпродажа відбувається? Зазвичай це в кінці. І він розуміє, що це до чогось недоброго. Я для себе задав запитання, чому він тоді злякався, коли ще пояснення не було. Тільки з'явилася рука і писала, звичайно, саме побачення, побачити це все, то злякаєшся. Але мені видається, що разом з рукою там була Божа присутність. І тому він так злякався. Написано, що чресла його ослабіли, коліна почали битися. І тому не просто написане його злякало, а присутність Божа там була. І коли він це все побачив, Даниїл став йому тлумачити, він починає розуміти, до чого все йде. Все йде до того, що йому говориться, Даниїл витлумачує це не як міри ваги, а витлумачує це як іменники або дієслова. Він говорить, що
Мене означає пораховано, іщислів, Бог царства твоє положив кінець йому. Текел означає ти взвешен на весах і найден дуже легким, тобто означає зважувати. Чому два рази мене, говориться про остаточний вирок. Ви знаєте, що коли Ісус теж так використовував, говорив істину, він скоріше всього, він підкреслював істинність тих слів, які він говорив. І от тут так само мене, двічі, що ти порахований вже остаточно, все, кінець, бухгалтерія закінчена. Ти взвешен, найден очень легким, перес, бачите, тут вже букви У немає, перес розділено царство твоє і дано мідянам і персам. Слово перес має два значення, воно може означати як міру ваги, а також, якщо одну букву тільки змінити, парас, це перас в оригіналі і парас, це перси. Воно буде розділене між мідянами і персами, Господь говорить, а Даниїл його витлумачує. Дивно, що Валтасар дотримується своєї обіцянки. Він нагороджує Даниїла. Ось приблизно так воно читалося. Пораховане, занадто легке і розділене твоє царство. І ти разом з ним, і твоє життя разом з ним. І ось в цей вечір два царя дотрималися своєї обіцянки. Перший – це Валтасар, який написано, що він повелів Валтасара Даниїла нагородити, задягли його в багряницю, возложили золоту цепь на шею його і провозгласили його третім властелином царстві. І тут цікава така іронія, що царство-то вже пораховане. Який смисл бути третім в цьому царстві, якщо воно вже нікому не належить? Вже нові володарі за стінами міста стоять, а, скоріше всього, вони вже були на території міста. І Даниїл тому, можливо, ну, Даниїл взагалі, він не хотів приймати нагороди, він спочатку це сказав, але, крім того всього, Даниїл розуміє це. Цікавий момент, що він вже знав сон Навуходоносора перший, пам'ятаєте, в другому розділі, де на зміну золотій голові прийде срібні груди. І це Мідо-Персія, які мають дві руки, які символізують Мідію і Персію, які об'єднилися і завоювали Вавилонську імперію. І також, якщо ми будемо читати далі, 7 розділ і 8 розділ – це розділи, які описують видіння, які бачив Даниїл за царювання Валтасара. Перше написано в перший рік Валтасара, а 8 розділ говорить в третій рік Валтасара. Тобто пізніше будуть описуватися події, які проїсходили раніше. І Даниїл там теж бачить, що золотий лев буде завойований ведмедем. Якщо ви читали 7 розділ, ви теж знаєте про це видіння. І ось Даниїл приймає царство, володарем, третім володарем якого він буде, ну, лічені години. І другий цар, це наш Господь Бог, дотримався своєї обіцянки. Він сказав, що прийде час, і зміниться це все. І ось тут він сказав, що твоє царство пораховане, воно розділене вже, і він дотримується своєї обіцянки. Валтасар помирає, написано, в ту же самую ніч. Валтасар, цар халдейський, був убит. І історики говорять, що не тільки цар халдейський, а вся його свита була вбита. Тобто всі, хто біля нього був, його вельможі, які там на цьому піру були, пили з ним, ідолопоклонством займалися, вони всі були вбиті. Дивним чином залишається живим Даниїл. Хоч він є другою особою в імперії, другою особою в Вавилоні. Ну, скажімо, якщо пропустити Набоніда і Валтасара, він головний тут, і його не вбивають. І для мене сьогодні це дуже актуально, коли ми дивимося на події, які сьогодні розвиваються, да, і ми напередодні виборів, я бачу, що ми, як християни, дуже багато надій покладаємо на людину. Ми сподіваємося, якщо все-таки прийде той, кого ми очікуємо, ми виберемо Трампа, він стане президентом і так далі, знову другий срок, і все буде добре. І ми так думаємо, ми так віримо, ми сподіваємося. Але Даниїл, знаючи про те, що прийде нова імперія, ми не бачимо, що він сильно переживав за це. Ми не бачимо, що він сильно за це переживав, тому що він покладається на Бога. І цікаво, що ми зразу читаємо 6 розділ. При новому царі, нова імперія, новий народ, нова культура приходить до влади. І Даниїл
при тому ж положенні. Він дуже швидко піднімається по кар'єрній драбині, да? Лісниці. Він стає знову другим після імператора. Чому? Тому що він покладається на Бога, а не на людину. Він покладається не на зв'язки, не на те, що він був другим і все буде добре. А він покладається на Бога. І він знає, що при любому царю Господь з ним і він з Богом. Як про Йосипа, пам'ятаєте, написано було, здається, 5 чи 6 разів сказано, і Господь був з ним. І Даниїл так само знає про це. Цікавий такий момент історичний. Як же взяли цей Вавилон? Історики говорять, що, бачите, оце посередині тече річка Єфрат, вона розділяла Вавилон на дві частини. І Кір, який прийшов до стін Вавилону, він зрозумів, що Вавилон не взяти. Там було 250 башен, на них стояли оборонні споруди, які захищали Вавилон. Він приказав своїм воїнам, дуже велике військо прийшло до стін Вавилону, відкопати русло Єфрату і відвести його в сторону. І коли вода знизилася в Єфраті, вони зайшли в місто. Ну, там десь хтось говорить, що їм по коліна було, хтось говорить, що вода дуже низько впала. Але смисл в тому, що війни не було. Вавилоняни не захищалися. Дехто навіть говорить, що Валтасар знав це положення, і тому вже він п'янствував, йому було вже все одно, він знав, що вже все втрачено, Вавилонська імперія завойована. І, ну, останній, знаєте, перше час, чому є таке словосполучення, вираз такий. Він же вирішив на кінець вже своїми слугами насолодитися останніми хвилинами існування Вавилону. І ось вони проходять по річці, заходять в місто, відкривають ворота, і все військо царя Кіра заходить і завойовує Вавилон. Чому ж тоді написано, що Дарій Мідянин прийняв царство, будучи 62 років, якщо ми читаємо пророцтва Ісаї і Єремії, що завоює Вавилон Кір? І історія так говорить, що першим мідоперським царем Мідоперської імперії був Кір. А тут сказано, що Дарій Мідянин. Є декілька версій, як це зрозуміти. І пізніше, 6 розділ, ми бачимо, що тут Дарій був володарем. Але ми читаємо, коли ми читаємо перший розділ Даниїла, написано, і був там Даниїл до першого года царя Кіра. 21 вірш, перший розділ. І тут у нас якесь непорозуміння виникає. Історично пояснюється так, що Дарій, можливо, був як титул. Титул царів, як фараон, скажімо. Фараон – це був титул, а в них були різні імена. Або, пам'ятаєте, слово було «кесар», яке згадується в Новому Заповіті, але імена кесарів були різні. Один із них був Нерон, Октавій, Клавдій, згадується на сторінках Євангелії. Так само, можливо, і Дарій. Це було як посада, титул. Інше пояснення говорить про те, що Кір завоював Вавилон, але володарем над ним поставив Дарія. І Даріїв було декілька, в історії там був Дарій II, Дарій III, і він його поставив просто над Вавилоном царювати, не над всією імперією. Ми знаємо, що престольний город Мідоперської імперії був який? Ми читаємо в книзі Естер. Сузи. А тут Вавилон, і царі і Мідоперські не зробили його столицею своєї імперії, вони зробили Сузи. І пізніше, коли ми читаємо навіть в Даниїла, він каже, я був в Сузах в престольному городі. Пам'ятаєте, він теж про це говорить. То ось такі є пояснення відносно цієї такої, на перший погляд, нестиковки між Кіром і Дарієм, чому це було два різних імені, які, як будь-то, одночасно були царями. Тут написано, Дарій прийняв царство. Тобто, можливо, йому Кір доручив ось цей Вавилонське місто або область, можливо, цілу, щоб він над нею панував. І ось ми знаємо, що пізніше Вавилон ще буде згадуватися в об'явленні, 17-18 розділ. Насправді Вавилон ще трохи проіснував, навіть ще після Мідоперської імперії була Грецька імперія, якої був один імператор, це Олександр Македонський. І він Вавилон теж зробив своїм містом, в якому він дуже багато часу проводив, тому що воно насправді було, от якщо ви пам'ятаєте, в одному із пророцтв сказано, Бог говорить, не пам'ятаючи через Єремію чи через Ісаю, каже, Вавилон, ти краса городов. Тобто він насправді був дуже красивий, царі хотіли там сидіти.
Але прийшов час, і я вже показував раніше фотографії, сьогодні просто руїни залишилися, нічого з того Вавилону не осталося. Але ми читаємо в відкритті про Вавилон в 18 розділі, і там є такі слова: «Пал, пал, великий Вавилон». Що ж це означає? Книга об'явлення, треба в першу чергу пам'ятати, що це є книга образів. І Бог саме через велич Вавилона вибрав його як образ для майбутньої світової якоїсь системи, влади, яка буде в останні дні панувати, і вона теж впаде. І це для нас знову заохочення. Будемо ми жити цей період чи не будемо, але для нас це говорить одну дуже важливу істину про те, що Бог, Він володарює над усіма царствами, і за Ним останнє слово. І ось останнє я хотів би, тут дуже багато різних висновків я для себе знайшов, але я декілька просто зроблю для того, щоб ми могли якось узагальнити це все, такий conclusion зробити. Да? Всякій гордості і самовпевненості рано чи пізно приходить кінець. Здавалося, непохитне все. Але гордість в Божих очах, написано, що гордим Бог противиться. І хтось навіть так говорить, додає, сам Бог противиться. Хоч воно і людям не завжди приємно, але тут написано, ми бачимо, що приходить кінець. Є границя, після якої Бог говорить досить. От деколи нам здається, що грішники процвітають, помножуються, да, от закони там безбожні приймаються, і нам би воювати з ними, нам би їх якось смиряти, показувати їм своє місце і так далі, якимось чином добиватися справедливості. Але ми бачимо урок, один із уроків цієї історії. Прийде час, і Бог скаже своє слово досить. Достатньо. Ще один важливий висновок. Бог уже зважує. Нам деколи здається, що прийде час, і ми будемо на Божих вагах, і Бог буде зважувати. Але Писання говорить, що Бог уже зважує наші вчинки на своїх вагах справедливості. Він ложить на одну вагу свою справедливість, своє слово, свої закони, а на іншу нас. І Він зважує, чи легкі ми, чи тяжкі, чого ми варті в Його очах. Можливо, ми чогось варті, як Валтасар, в очах вельмож, наших оточуючих, близьких, але чого ми варті в Божих очах? Це важливе питання сьогодні. Далі ми бачимо, що кожен дасть відповідь за свої вчинки. Дехто думає, що Валтасар як будь-то невинна жертва. Але ми побачили, що Бог йому через Даниїла виставляє конкретні претензії, конкретні гріхи, його нагадує. Саме він сказав, ніхто інший принести ось ці посуди, які були принесені з Єрусалимського храму. І ще один важливий висновок. Бог пильнує над своїм словом. Хоч було не один раз сказано про те, що прийде кінець Вавилону. Але приходить час, проходять покоління, і нам здається, що ну, не збувається Боже Слово, чомусь не панує Божа справедливість, чомусь грішники панують, чомусь злі нечистиві царі панують. Але написано, що Бог, Він пильнує над своїм словом, і воно обов'язково збудеться. І також важливо сьогодні нам, читаючи ці історії, вчитися на чужих помилках, не на своїх. На помилках попередників, щоб прийшов час, і Бог нам не сказав, як для Валтасара. Хоч мені не хочеться, щоб ми асоціювалися з Валтасаром, краще, щоб ми асоціювалися із Даниїлом в цій історії. Але він сказав для Валтасара, ти знав це все. І ми знаємо, як ми по відношенню до цього поступаємо. Тому хай ця історія буде для нас і заохоченням з одної сторони, а з іншої сторони застереженням. Хай нас всіх благословить Господь. Амінь. Церкву ми будемо зараз мати добровольне пожертвування на нужди нашої церкви. Я зачитаю один стіжок тільки, що я сказав, добровольно є. Ібо якщо ділю це добровольно, то буду мати награду, а якщо не добровольно, то виконую тільки вірне мені служення. Тому, брати і сестри, добровольне пожертвування для нужд нашої церкви. Хай Бог благословить. Брати і сестри, давайте встанемо. Наші ноги заспіваємо пісню всі разом. Христос є скеля, фонтан, з якої б'ється. Що дасть життя твоє.
Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть собі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить те і п'є, освіжить душу і сеє слово своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть собі життя нове. Жи душу і сеє слово своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Христос і лея на ладах квітучі, троянда біла, свіжа і саду саро. Христос життя, любов, понад любов'ю, Він той, що нам своє спасіння подає. Коли хто прагне, хай приходить, стрийдє, освіжить душу і сеє слово твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Освіжи душу і сеє слово твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть собі життя нове. Христос є скеля, вода, з якої лється, ходи цілю, що і що дасть життя тобі. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть собі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить, прийде, освіжить душу і сеє слово твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть собі життя нове. Освіжи душу і сеє слово твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, читаю з 25-го вірша. Мужя, любіть своїх жон, як і Христос возлюбив церков і предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив баню водною посредством слова, чтобы представить ее себе славною церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Слава нашему Господу Иисусу Христу! Шановні брати і сестри, ми сьогодні перед Божим лицем. Ми сьогодні прийшли на це місце, щоб прославляти нашого Господа Ісуса Христа. І я коротеньке слово скажу перед молитвою. Я сьогодні не буду говорити про відношення чоловіків і жінок. Я почав читати цей текст. І апостол Павел говорить, його 25-й вірш, «Но як церкву, вибачаюсь, 25-й вірш, мужя, любіть своїх жон, як Христос возлюбив церкву». Я хотів би звернути нашу увагу на те, що Ісус Христос церкву полюбив. І сьогодні хотів би про це коротенько поговорити. І ми будемо молитися, просити Божого благословення.
чтобы представить ее себе славною церковью. Апостол Павел говорит, что церковь Иисуса Христа, она належит для Иисуса, представить ее себе. Церковь представлена для Иисуса. И апостол Павел каже, что церковь Иисуса Христа, она славна церковь. Предоставить ее славною церковью. И дальше он каже, в чем и заключается слава. Она не имеет пятна и порока. Она церковь свята. И стоит питання, чому вона славна, від чого вона славна церква Ісуса Христа? Ну, я думаю, що ми розуміємо те, що каже Боже Слово. Тому що її створив Ісус Христос. Христос одного разу казав, я создам церкву, і врата ада її не одолеють. Так сказав Ісус Христос. Про який період Ісус Христос говорив церкві? На той час, коли він тільки був? Чи коли була перша апостольська церква? І Ісус Христос говорив про період, коли церква буде підхоплена. І Ісус Христос говорив про вознесення. Церква Ісуса Христа, її життя або її існування на цій землі не буде просте. Ворота пекельні будуть виставати проти неї. І сьогодні ми живемо, шановні, в такий час, ми розуміємо, так думаємо, що останній час. І ми розуміємо, що сьогодні боротьба. Сьогодні пекельні ворота або врата ада встають на церкву. Але Біблія каже, що церква Ісуса Христа – славна церква. Її створив Ісус Христос. І Він її не просто створив, браті і сестри. Що говорить апостол Павел? Апостол Павел. Або Бог говорить сьогодні для нас. І покорил під ноги Його, під ноги Ісуса. І поставил Його, Ісуса, превыше всего главою церкви, котора есть тело Його, полнота, наполняющая все во всем. Ісус Христос створив церкву, і Бог Ісуса Христа поставив превыше всего. В цьому світі нічого немає вищого церкви. Я неправильно сказав. У вселенні немає нічого вищого церкви, є Бог, а потім буде церква. Чому? Тому що Ісус Христос – глава церкви. Бог його поставив превыше всего главою церкви. І церква Ісуса Христа є славна церква, дабы представить ее славною церковью. Ну, якщо церква Ісуса Христа славна, браті і сестри, ну, з кого вона складається? Напевно, Господь вибрав самих-самих-самих лучших, самих мудрих, самих сильних, щоб стати їхньою главою, і щоб ця церква була славною церквою. Так зробив Ісус Христос, чи ні? Апостол Павел каже, посмотрите, браття, хто ви призваний. Кого вибрав Господь? Ісус Христос колись притчу розказував, пам'ятаєте, що цар зробив пір, да? Да? І почав кликати туди званих. Ну, були заможні, напевно, такі воли мали, землю могли купити. І він їх кликав, будь ласка, прийдіть, пір в мене, я приготував. А потім прийшов час і цей цар каже, ідіть по переулкам, по ізгородям і кличте всіх. А куди їх кликати, браті і сестри? Ну, в церкву. В церкву. І апостол Павел просто каже, посмотрите, браті, хто ви призвані. Подивіться. Але що це значить? Якщо нас Господь покликав, і ми були немудрі, якщо ми були нічого не значущі в цьому світі, і не було багато сильних, можливо, хтось був, апостол Павло каже, не за всіх, а каже, немного із вас. Дехто був знатний, дехто був мудрий, мав якусь освіту, дехто був сильний, десь хтось добився щось в своєму житті. Да, Бог кличе їх теж.
Але Біблія каже в загальному, що Бог покликав всіх людей, дав право всім приходити до Бога і отримати спасіння. І Бог покликав всіх в церкву, брати і сестри, не знатних, не сильних, не мудрих. І в нього була одна ціль. Не для того, щоб ці люди, яких він покликав, вони залишилися такими, як вони були. От повірили в Ісуса, Бог їх прикликав в царство своє, і щоб вони такими були. І вони стали славною церквою. Зовсім ні, браті і сестри. Що каже Боже Слово? Каже, даби через немудрих посрамить кого? Ну, мудрих. Давайте ми прочитаємо цей текст. Апостол Павло пише, це послання до Коринфян, перший розділ. Апостол Павло каже про це. Посмотрите, браття, хто ви призваний, німного у вас мудрих по плоті, німного сильних, німного благородних, но Бог ізбрав немудрої міра, щоб посрамить мудрих, і немощної міра ізбрав, щоб посрамить сильної, і незнатної міра, і унічиженної, і нічого не значущої ізбрав Бог, щоб упразніть значущої. Якщо прості люди прийшли до Господа Ісуса Христа, Бог їх призвав, і Він зробив їх сильною і славною церквою, то це тільки тому, браті і сестри, як ми читали, що Він їх омив своєю святою кров'ю. І коли Він нас омив своєю святою кров'ю, Біблія каже, то Він зробив нас святими, і Він зробив нас непорочними. І якщо ми церква Ісуса Христа, якщо ми омиті кров'ю Ісуса, якщо ми святі, не маємо ніякого п'ятна, не маємо порока, ось тоді, шановні, Бог дав нам Святого Духа. І через Святого Духа, через Боже життя в нас, Бог через нас може посрамити сильних, Бог через нас може посрамити мудрих, і Бог може унічижити значущих в цьому світі. Він може це зробити через церкву. Тому що його церква – славна церква. За свою церкву він платив ціну на Голгофі. За свою церкву він проливав святу кров. І нічого не значуще в Божих очах стали значущими. В Божих очах немає нічого вищого. Тому що Ісус Христос є глава церкви. І церква Ісуса Христа – славна церква. Вона славна тому, браті і сестри. Апостол Павло пише в посланні Коринфян, 15 розділ. Перший чоловік із землі персний. Другий чоловік – Господь з неба. І далі апостол Павло каже, каков персний, такови і персний. Каков небесний, такови і небесний. Скажіть, будь ласка, якщо небесний – це Ісус Христос, так чи ні? Ми в це віримо? Апостол Павел каже, каков небесний. Да, він прийшов з неба, Божий Син Ісус Христос. Каков небесний, таким ми, церква Ісуса Христа, маємо бути. Каков персний, такий і персний. І каков небесний, такий і небесний. Він нас вірою посадив на небесах. І тільки тому, що Ісус Христос небесний прийшов, заплатив ціну за нас, і тільки тому, що Він є в наших серцях, шановні. І тільки тому, що Він через церкву впливає на цей світ. Не через кого іншого, браті і сестри. Не через політиків. Так, да, Бог ставить. Ми розуміли, ми чули сьогодні проповідь. Бог поставляє. І Бог знімає. Але Біблія каже, що Бог дивиться на церкву свою. І церква Ісуса Христа є славна церква. І Бог дав право для неї можливість, щоб церква молилася і вопіяла до Господа. Да, це церква, це її місія. І Бог хоче, щоб ми дійсно розуміли це і славили Господа нашого, і були вдячні за спасіння, яке Бог для нас дав. І коли ми в церкві Ісуса Христа, браті і сестри, коли ми в церкві Ісуса Христа, Бог особисто має справу з кожним з нас. Це правда. Він нас призвав. Я хотів би коротенько три речі, над якими ми маємо працювати, або що має бути в нас, щоб ми були славною церквою Господа Ісуса Христа. Щоб ми були славною церквою Господа нашого Ісуса Христа. Лічне посвячення Господу. Якщо ми в церкві, я думаю, що більшість з нас, хто тут присутні, старші люди, був момент в нашому житті, коли ми обіцяли Господу служити в добрій і чистій совісті.
Я думаю, що ми цей день пам'ятаємо. Був день, браті і сестри. Коли ми обіцяли йому служити, Господи, да, обіцяю, вірую, що ти є, вірую, що ти святий, обіцяю тобі служити. І Біблія каже, якщо ми обіцяли, то якщо ти обіцяв, то це виконай, так написано. Що обіцяв, то ісполні. Що обіцяв, то ісполні. І це дуже важливо в нашому житті. Особисте посвячення для Господа. Біблія каже, що Бог колись покликав одного із апостолів. Матфій, Левій. Він сидів на своїй роботі, збирав гроші. Ісус Христос підійшов до нього і каже, що слідуй за мною. І в Євангелії Луки написано, і он оставив все. І пішов за Ісусом Христом. Ну, можна подумати, ну, це, напевно, був такий перший порив. Перша любов, почув про Господа, особистий заклик. Оставив все і пішов. Шановні, це не було таке мимольотне увлечення. Ми сьогодні читаємо Євангелія від Матфія. Да, це був Левій. Да, це був митар, якого покликав Господь. Який прийняв рішення в своєму серці іти за Господом. І він не просто прийняв рішення в своєму серці йти за Ісусом. В нього було особисте посвячення. Апостол Петро пише в своєму посланні, друге послання, перший розділ. Я думаю, що ми знаємо цей текст. І так, браття, посіму, браття, более і более старайтесь делать твердым ваше звання і избрання, так поступає, ніколи не приткнетесь. Коли ми повірили в Господа Ісуса Христа і пішли за Ним, апостол Петро каже, ви в своєму житті старайтесь робити твердим ваше звання і призвання. Нас покликав Господь, нас призвав Господь. І це призвання має бути твердим. Ісус Христос сказав, якщо ти за плуг взявся, назад не оглядайся. Він нас призвав. І наше призвання, те, що ми йому обіцяли, ми маємо це триматися цього. Він каже, робіть його твердим. Ви не маєте колібатися, ви не маєте бути младенцями, увлікаючи всяким вітром учення, младенцями колеблющимися. І не тільки призвання, браті і сестри, а ми повинні звання робити твердим. Те, що ми належимо Господу, те, що ми Його діти, те, що ми славна церква Ісуса Христа. І наше призвання і звання ми маємо робити твердим. І коли ми будемо твердими, Біблія каже, твердого духом ти храниш в совершенному мірі. А чого в совершенному мірі? Тому що на тебе уповає Он. Ось це ми маємо робити твердим в нашому житті. Чи будуть спокуси? Будуть. Чи були спокуси в житті Матфея або Левія? Звісно, були, браті і сестри. Але ідучи за Ісусом, да, він навчався, да, він був в славній церкві Ісуса Христа. Бог його призвав, грішник, митр, на нього ніхто ніколи, ну як, звертали увагу, може, пренебрежительно дивились. Але він послідував за Ісусом і своє звання і збрання робив твердим. Тому що він в славній церкві Ісуса Христа. Браті і сестри, Наші стосунки мають бути правильними між собою. Наші відносини в церкві. В славній церкві стосунки або відносини між братами і сестрами, між членами церкви мають бути правильними. Апостол Павло пише послання до євреїв і каже, що старайтесь іметь мир со всеми і святость. Да, і це стосується церкви. При всьому тому, що ми робимо тверде наше звання і збрання, що ми маємо бути посвяченими для Господа, наші стосунки, Біблія нас навчає, що ми маємо мати зо всіма мир, старатися. Чи можна це мати? Не завжди. Але ми маємо старатись. Старайтесь мир мати. І святість старайтесь мати. Ми хочемо бачити Господа. Да, ми сьогодні говоримо, що ми сьогодні хочемо переживати Бога. Ми хочемо бачити славу Божу. Але ми говоримо про зустріч з Ісусом. Славна церква має з'єднатися з своїм главою, з Ісусом. Прийде той час. І апостол Павел каже, що як цей час прийде, то ви маєте бути в мирі, ви маєте бути в святості,
Ви маєте до цього зусилля прикладати, старатись, мати правильними відносини, поважати один одного, шанувати один одного, носити бремена друг друга, браті і сестри. Це мають бути такі відносини в церкві. Да, старші мають думати про молодших. Ми розуміємо, що сьогодні англійська мова в нас бар'єр на даний час, проблема трохи. Але старші мають вміщати, коли на англійській мові проповідують. І молодші мають вміщати старших, коли співають по-українськи. Да, браті і сестри? Ми церква Ісуса, але в нас Ісус один. І ми маємо так жити в церкві Ісуса Христа. І третє, браті і сестри, ми маємо ревнувати про Божу славу. Ми маємо ревнувати про Божу справу, про церкву Ісуса Христа. Апостол Павел говорить про духовні дари. І він каже, старайтесь обогатіться імі для созидання церкві. Давайте навіть прочитаю цей текст, він мені дуже подобається. Послання апостола Павла до Коринфян написано так. Так і ви, рівнуя о дарах духовних, старайтесь обогатіться імі к назиданню церкві. Рівнуя, браті і сестри, рівнуя о дарах духовних. Які актуальні і важливі слова сьогодні на теперішній час для церкви Слави Господа Джордж. Які актуальні і важливі. Але 14 розділ розпочинається. Достигайте любві і рівнуйте о дарах духовних. Ми говорили про те, що апостол Павло каже, старайтесь мир з усіма мати, святість. Це да, в любові так треба можна тільки достигати цього. І коли ми працюємо над цим, коли ми живемо в цьому, і ми ревнуємо про духовні дари, рівнуємо, тому що ми маємо старатися обогатитися ними для назидання церкви. Церква має назидатись, церква має збудовуватись. Вона славна церква Ісуса Христа. Браті і сестри, апостол Павло каже, хорошо рівнувати о добром. У нас має бути ревність. Ревність не по розсужденню, а правильна ревність. Ревність про Божі справи. Ревність, щоб приходити в Божий дім. Колись Бог казав для Ізраїля, каже, принесіть дому десятини, щоб в домі моєму була піща. Ну, на той час так воно було дуже актуально. Браті і сестри, сьогодні, на теперішній час, можливо, треба прийти перед Боже лице, щоб в домі Божому були люди і прославляли Ісуса. Ну, він каже, рівнуйте о добром, давайте старатись. Ми славна церква Ісуса, це зробив Бог. Вибрав нічого не значущих, але він хоче, щоб ми могли посрамити значущих. Він хоче через нас прославитись. Він хоче діяти своєю благодаттю. Він хоче, щоб ми про це ревнували. Він хоче, щоб ми робили твердим наше звання і збрання. Наш Господь. І ми сьогодні перед Його святим лицем. І апостол Павел каже, що він зробив свою церкву славною, даби вона була славною церквою, не імеючою п'ятна і порока. Славна церква, вона буде з Ісусом Христом на небесах. Це ми, браті і сестри. Але сьогодні давайте ми зважимо себе, обійдемо себе. Вірили ми? Хай Бог нас рясно-рясно благословить. Давайте схилимося перед ним, помолимося. Амінь. Прими подяку, хвалу і славу, прими честь і поклоніння, Господи Боже сил. Ти наша надія і слава, ти наше життя і ти наше уповання, ти наш творець і пастир, Господь, слава, слава. Ми величаємо Тебе і поклоняємось Тобі, ми перед Тобою, святим Богом. Ми дякуємо Тобі за спасіння, Боже, дякуємо. Ми знаємо це, ми розуміємо це, ми не заслужили. Ми нічого не заслужили, Боже, але Ти просто помилував нас, Ти просто помилував. Ти явився для нас, Господи, прийшов, щоб язичників спасти з милості. Алілуя Тобі, Рабадала Галабайне. Алілуя Тобі, святий Бог, алілуя Тобі.
Ти наша надія, Господь, слава, слава Тобі, ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми величаємо Тебе, Отець, Син і Святий Дух, Твоє ім'я хай буде прославлене в Святому Духі, Твоє ім'я хай буде возвеличене серед Твого народу, Ісус, алілуя, алілуя, Бог живий. Ми величаємо Тебе і поклоняємось Тобі, вдохновення наше Ти, слава наша Ти, життя і надія. Прийми подяку, хвалу і славу, Господь. Ми величаємо Тебе, Ісус, ми величаємо Тебе, Отець, і величаємо Тебе, Святий Дух, слава Тобі. Ми, Боже, прийшли перед лице Твоє святе, тому що Ти життя наше зберіг, тому що Ти допоміг нам до цього часу. І по милості Твої, Господи, ми не ісчезли. Тому що воно, Твоє милосердя, кожен ранок обновлюється. Господи, Ти дав нам можливість, Ти дав нам фізичних сил, Ти дав нам здоров'я, Ти дав нам бажання, Господь Ісус. Ти, Господи, производиш і хотіння, і дійства. І це Ти зробив в наших серцях. І ми сьогодні перед лицем Твоїм святим. Слава Тобі. І ми вдячні Тобі, Отець, за спасіння через Сина Твого Ісуса Христа, Боже, слава Тобі. І ми дякуємо Тебе, Господи, за Твою церкву. Твоя церква славна, Твоя церква, Господи, грозна, як полки со знамёнами. Церква Твоя, вона належить Тобі, ворота ада її не здолають. Слава Тобі, Святий Бог! Слава Тобі, Святий Бог! Слава Тобі, Святий Бог! І Ти хочеш прославитися через церкву Твою, Христос. Укрепи нашу віру і утверди нас в Святому Духі, щоб ми для Тебе по правді жили, Христос. Щоб Дух Твій Святий діяв в церкві Твоїй, щоб Дух Твій Святий діяв в Твоєму народі, а в наших серцях була ревність, щоб ми достигали любві, рівнували про духовні дари, рівнували про Божі справи, рівнували про Твою волю, щоб вона виконувалась в нашому житті. Ти достойний слави і хвали, Ти достойний поклоніння наш Бог. І ми сьогодні благословляємо Тебе, ми сьогодні величаємо Тебе, ми вклоняємось Тобі, Святий Бог. Ми дякуємо Тобі за це служіння, яке ми сьогодні мали. За те, що ми могли співати для Твоєї слави, за те, що ми чули Слово Твоє, за те, що ми можемо молитися, за те, що ми можемо відкривати свої бажання перед Тобою. Ми можемо відкривати своє серце і свої уста і славословити Тебе, Святого Бога. Ти достойний хвали і слави, Ти достойний честі, Ти достойний поклоніння, Ти достойний хвали, алілуя! І будь прославлений в Святому Духі в народі Твоєму. Хай ім'я Твоє буде благословене завжди, Ісус. Ми віримо, ми зустрінемося з Тобою на хмарах, але Ти сьогодні працюй над нами, хай Дух Святий працює, освячуй нас, облічай нас, наставляй нас, щоб ми готовими були зустрічати Тебе, Святого Бога, а Твоє ім'я хай буде прославлене, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила, слава, повіки. Амінь. Браті і сестри, присядьте, будь ласка, декілька хвилин, і ми зараз будемо звершувати ще одну молитву, молитву подяки і молитву за нужди, браті і сестри, будемо молитись. Деякі об'яви, які будуть служіння на цій неділі в нашій церкві, церкві Слави Gospel Church. Як дасть Бог жити, завтра будуть курси для перекладачів на 7 годину, браті і сестри, хто відвідує ці курси, будь ласка, хай вас Бог благословить, ми розуміємо, що таке служіння нам потрібне в церкві, і ми працюємо над цим, я вірю, що Бог благословить і допоможе, і все буде для Божої слави. Слідуче наше, наступне наше зібрання буде в середу на 7 годину, і в п'ятницю також на 7 годину у нас буде молитва. Ми будемо молитися до Господа. Середа, четвер і п'ятниця. У нас буде трьохдневний пост. У нас в неділю буде хліболомлення, служіння. Будемо згадувати про смерть Ісуса Христа. Будемо молитися, щоб Господь укріпляв нас, освячував. Хто зможе, в який день, церква, будь ласка, давайте будемо предстояти перед Божим лицем, молитися, поститися, смирятись. І молимося також за нашу країну. Сьогодні браття вже говорили про те, що мають бути вибори, ситуація неспокійна, ми це знаємо так чисто. По-людськи бачимо те, що дивимося в цьому світі. Але ми віримо, що є Бог, який всім управляє. Ми сьогодні чули про те, що Бог всім управляє, все в Божій руці. І нам потрібно довіряти Господу. Довіряти Богові, молитися і просити в Нього милості. І поститись. І ми будемо це робити, хай Бог благословить, управить всім, щоб все було для Божої слави.
В неділю у нас буде служіння хліболомлення. Хліболомлення на два участки буде. Перший потік буде на 10 годину ранку, перший, четвертий і шостий участок. Другий потік буде на другу годину дня, другий, третій і п'ятий участок. Чому на другу? Тому що у нас ще одне буде служіння під час хліболомлення. Це буде підтвердження служителів або старших деяконів, деяконів церкви, так як ми говорили. Ви зможете це зробити, там будуть столи стояти, підійдете, візьмете анкету, і ви зможете відмітити за всіх служителів підтвердження їхнього служіння. Хай Бог благословить, ми розуміємо, що Божа воля, щоб була, будемо молитися, і хай церква устрояється. Після того у нас має бути добір служителів, нових служителів. Хочемо, щоб церква Божа устроялась і щоб все було для Божої слави, щоб старші, молодші, ми всі разом могли служити Господу, прославляючи Його святе ім'я. Браті і сестри, в кого є нужди або є подяки Господу, ви можете сказати, і ми будемо завершувати молитву. Немає нужд і немає? Стара Наташа, добре, будемо дякувати за народження вашого внука. Хай Бог благословить маму, укріпить і благословить і допоможе. Браті і сестри, ми будемо молитись і просити милості Божої благословення. Будемо молитися за нужди. Брат Анатолій Бобець, він хворіє, будемо молитися. За сестру Ніну Дунайчук будемо молитись. Будемо молитися за сестру Валю Шорналь. Ну, непростий час вона проходить сьогодні. Я, брат Коля, присутній, ми раді, що ви є. І за нього молиться, за їхню сім'ю, щоб Бог допоміг для них пройти цей нелегкий період в їхньому житті. Хай їх Бог благословить і укріпить, і в Духі Святому, і в благодаті. Хай Божа милість буде. Молимося, віримо, що Бог все може. Ми говорили про те, і віримо це, що Бог чудес. І будемо смиратися, молитися, щоб Бог являв свою славу. Хай Бог допоможе. За сім'ю Мотрунчиків будемо молитися, за брата Колю, за Віталія Федюка будемо молитися, за Василюк Любу, за сім'ю Філовців будемо молитися. Вже для них, для Сергія трошки краще. Сестра Таня Примак попала в лікарню. І брат Володя дзвонив і просив молитися, щоб Бог явив милість свою і оздоровив її. За сім'ю Ісак молитися Володію Марію. І за брата Василя Галанесі. Йому краще, але все-таки він ще переживає, відходить від тої хвороби, яка була. Хай Бог благословить і явить свою милість, явить свою славу. Сьогодні ми дякували, сім'я Середів, брат Василь і сестра Софія вже були в церкві. Господь помилував їх, і мулярчиків помилував. І ще одна записка, я прочитаю, така подяка Господу. Дякуємо церкву за молитву, операція пройшла успішно. Хай Богу за все буде слава. Сім'я Яроцьких, Саша і Таня. Саша Яроцькому робили операцію, і операція пройшла успішно. Він вже вдома. Слава Ісусу Христу. Вони дякують Господа, що Бог помилував і вийшов на зустріч. Браті і сестри, ми будемо молитися ці нужди, будемо пам'ятати їх вдома. Не тільки сьогодні на зібрання, давайте вдома їх нести перед Господа. Я вже сьогодні говорив про те, що наші відносини мають бути правильні з Богом, наші відносини мають бути один з одним правильними. І ми маємо носити бремена один одних. І якраз, коли люди нуждаються в молитві, ми маємо це робити. Хай Бог всіх рясно-рясно благословить. Ми давайте піднімемося на наші ноги, звершимо молитву і прославимо Ісуса Христа. Боже, ми величаємо Тебе. Боже, ми славимо Тебе. Ти Бог наш, надія наша, життя і слава. Честь Тобі, хвала і поклоніння. Господи Боже сил, Ти всім управляєш. Ти все тримаєш в своїй руці. І наша надія на Тебе, ми все Тобі довіряємо, Господи. Ми Тобі поклоняємось і Тебе превозносимо, Господи. Слава Тобі. І дякуємо за спасіння. Дякуємо, що Ти дбаєш про нас, так написано в Слові Твоєму, що Ти з висоти небес призираєш, Ти бачиш кожну людину. І Ти вникаєш у всі їхні справи, Боже. Слава Тобі, слава Тобі. І ми Тобі довіряємо життя наше, і ми ходимо перед Тобою, так як написано в Слові Твоєму, і ми хочемо ходити непорочно, щоб Твоє ім'я було прославлене, щоб ми укріплялись у вірі і жили для Твоєї слави, і Ти був прославлений в Святому Духі. Господи, возволиться і прослався. Ми молимося за тих, хто хворі, Господь. Ми їх називали, Господи, перед Твоїм святим лицем. Ти чуєш, Ти бачиш, Господь, і Ти знаєш бажання. Яви свою милість, торкнись, Святий Дух, кожного, той, хто де знаходиться вдома, можливо, в лікарні, Ти прийди, як добрий пастир, Ісус, яви свою милість і славу.
Молимося за тих, хто відійшов від тебе або не знає тебе. Дай покаяння. Хай прийде пробудження, хай каються люди. Наповняй церкву спасеними людьми, щоб Божий страх наповняв серця, щоб люди спасалися і мали в тобі спасіння і благодать твою. Яви милість і славу. Хто має духовне переживання, духовну боротьбу, духовні атаки, дай перемогу, Христос, щоб вистояти і бути тобі вірним. Благослови, Господь. Ісус, всі служіння, які були в церкві, славі Господь Чорж, благослови. Ісус, ми хочемо приймати Твоє тіло і кров. Ми хочемо смирятись перед Тобою, ми хочемо поститись і молитись. Ісус, має бути служіння, підтвердження служителів. Благослови, хай все буде для Твоєї слави, щоб Ти був прославлений, щоб була Твоя воля. Ми все в Твої руки віддаємо. Прослався і возволиться. Господи, Боже сил. Ми дякуємо, що Ти чуєш молитви. Ми дякуємо, що Ти оздоровляєш, Боже. Слава Тобі, Господь. Що Ти благословляєш, і руки лікарів, і операції проходять добре, Боже. Слава Тобі, Господь. Ти Бог живий, і ми без Тебе нічого не можемо. Тому ми приходимо перед лице Твоє і просимо милості і благословіння. Благослови, Господь. Благослови країну нашу, в якій ми живемо. Господи, президента благослови. Так написано в Слові Твоєму, щоб ми молилися за владу. Ісус, благослови вибори, які мають бути. Господи, Ти всім управляєш, а ми молимося до Тебе і просимо Твоєї милості і Твого благословіння. Вдохновляй і наповняй Твоєю силою. Благословляю всіх братів і сестер Церкви Слави Gospel Church. Хай прийде Твоє благословіння в їхнє життя, хай воно буде в їхньому житті. Утішай і укріпляй Святим Духом. Дай нам всім ревність служити Тобі, щоб Ти був прославний в Святому Духі. Ім'я Твоє хай буде прославне і возвеличене. Благословляємо територію Церкви Слави Gospel Church, щоб ніякі недобрі люди зла не зробили. Но Твоє ім'я хай буде прославне і возвеличене. Ми хочемо Тобі поклонятися і служити завжди. Подяка Тобі, хвала, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма вами. Амінь. З миром Божим, браті і сестри, хай всіх Бог рясно благословить. Дякуємо, шановні, за службу.